Попри погоду та зимовий період, в Ужгороді комунальники латають ями. Кипить робота на вулиці Тихого. Тут працює сучасний рециклер асфальту. Фактично, апарат – це міні-асфальтний завод, який може виробляти як новий асфальт, так і переробляти вже відпрацьований. На приготування сумішей йде приблизно 40 хвилин. Це перший рік ми проводимо експлуатаційне утримання зимовий період даним агрегатом. Досить зручно, тому що ми автономно можемо замішати собі асфальтобетонної суміші приблизно біля тонни. Це дозволяє нам провести ямковий ремонт на площі 10 квадратних метрів. За день однією бригадою ми можемо до 30 квадратів повністю відремонтувати. Ну, хтось подумає, що це досить маленький об'єм, але насправді багато часу забирає переміщення між вулицями. Це повністю ямковий ремонт по всьому місту Ужгород. До 5-7 сантиметрів вибоїни можуть полатати за допомогою рециклера. Мова йде про аварійний ремонт під час зими, коли асфальтобетонні заводи не працюють. А потім за сприятливих погодних умов відремонтують якісно на постійній основі. Якщо, наприклад, в січні місяці асфальтні заводи не працюють, з'явилася якась аварійна гостра яма, яка шкодить колесам автомобілів, то цей рециклер дозволяє до 30 квадратних метрів загальною площею в день асфальтувати. І що головне, що він використовує, наприклад, минулорічний фрезерований асфальт. Важливо, що ці роботи робить комунальне підприємство КШЕП, яке може оперативно реагувати на ті чи інші вибоїни. Тому що якщо це був договір з якимось підрядником, приватною фірмою, то потрібно було б по кожному, довга дуже процедура бюрократична. Крім того, що це ефективно, то це ще й оперативно. Такий апарат вартістю 1 200 000 гривень – єдиний у Закарпатті. Його придбали за кошти платників податків Ужгорода за сприяння депутатів від фракції «Рідне Закарпаття». Це техніка закуплена за бюджетні кошти Ужгородської міської ради. І політична партія «Рідне Закарпаття» підтримувала ці бюджетні призначення на сесіях Ужгородської міської ради для того, щоб в зимній період часу ми мали можливість латати ями. Якщо рециклер ефективно зарекомендує себе для ремонту ужгородських вулиць, придбають ще один такий апарат для потреб міста. А також у планах на 2023 рік купити грейдер.